В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні переживаємо неділю, єднаємося з Христом у таїнстві Євхаристії, молимося, випрошуємо для себе, для наших ближніх, всіх Божих, потрібних для справді християнського життя ласк. Сьогоднішня неділя, як ми, мабуть, вже знаємо, багато з нас носить таку гарну назву, оптимістично, я би сказав, хоча звучить не дуже оптимістично, неділя розслабленого. Правда, чуємо це Боже Слово, яке є звернене до нас, там, де Христос оздоровлює, повертає до нормального життя, я би сказав, здорового, щасливого життя оцього чоловіка, який 38 років був недужим. Лежав біля цього басейну та і чекав, і, на жаль, страждав неймовірно через це. Мабуть, кажуть коментатори, двояке, крім того, що він фізично не міг рухатися, але найбільше, і це така буде перша наша думка на сьогодні, для наших роздумів, та найбільше страждав від самотності. Це сам каже, пане, не маю нікого. У оригінальному звучанні переклад звучить трішечки по-іншому. Він каже, пане, не маю людини, не маю чоловіка, який би спустив мене в оцю купіль. І це таке, на жаль, дуже часто така причина і цього чоловіка, зрештою, оцього страждання. Він був самотній, не мав нікого. І в образі цього розслабленого, цього чоловіка, ми покликані побачити кожен себе. Це є стан, наш стан залишеності, стан опущення. Як ми довідуємося в кінці цього євангельського читання, Ісус каже, чули ми, правда, каже, іди більше не гріши. І це в духовному сенсі, в такому вимірі, це якраз стан гріха людини. Але не просто стан, знаєте, коли ми там поранені гріхом, а коли ми, не знаю, моральні такі знешкоджені, недосконалі. Ні, оцей стан самотності, стан відчуження від Бога. Це є ось якраз оцей стан гріха. Кажуть, що пекло або чистилище – це якраз стан не просто якихось надзвичайних мук, але це стан, коли нема Бога, коли ми самі. І цей, мабуть, стан оцієї залишеності, стан самотності ми кожен раз переживаємо, на жаль, це як наслідок нашого гріха. І в цьому є цей сенс, природа, образ гріха. Образ наш, коли ми відмовляємося від Бога. Саме переживаючи час Воскресіння, Христос для того приходить, стає людиною. На вечірні, вчора і нині на утрінні дуже гарно літургійні тексти, стихири описують. Ісус приходить, там так далі, оцей весь діалог. Ісус приходить, каже, чи хочеш бути здоровим і так далі. Той каже, я не маю чоловіка. А літургійні тексти дуже гарно описують здивування Ісуса. Каже, як ти не маєш чоловіка? Як ти не маєш людини? Я ж прийшов на той світ. Я воплотився, я жив, я проповідував, я все зробив, а ти кажеш, не маю чоловіка. Саме оцей, ця зустріч Бога і людини. Саме Христос є той, який приходить і заявляє, я є тим чоловіком, я є тою людиною, яка хоче бути поруч, яка приходить до тебе, щоб ти найперше відновив оцей зв'язок зі мною. Саме Господь в Ісусі, Бог Всемогутній в Ісусі приходить, щоб найперше заявити, що Він є тим, хто визволяє. Він є той, хто зціляє. Він є той, хто повертає людині оце правдиве щастя спілкування з собою. Оце правдиве щастя, бо наше щастя якраз є, полягає в тому, щоб бути з Богом, правда? І саме Господь в образі цього розслабленого повертає нам, заявляє, що я є той. Я є для тебе, щоб ти не був самотній, щоб ти мав когось біля себе. Інший момент, на який сьогодні Боже Слово також звертає нашу увагу, це і така також для нас така духовна наука,
що Христос не просто приходить, щоби бути поруч, та щоби нам добре робити, щоби ми були щасливі, то ясно. Але Господь, який приходить, стає для нас тою правдивою, справжньою людиною, яка хоче з нами будувати відносини, Він також спонукає нас до дії. Ті три слова ключові – «Встань, візьми своє ложе і ходи». Цей момент встати – це не просто встати, ну, він був хворий і став здоровий, і почав ходити. В духовному сенсі дуже має глибоке значення, оскільки в біблійному розумінні сидіти, лежати, не рухатися – це завжди була постава грішників. Вони засідали, перший псалом, «Блажен муж, що на раду безбожних не ходить», та? Там якраз, що не засідає з безбожними на раду. Якраз оця постава сидіння, постава лежання – це була постава гріха, постава бунту супроти Бога. Як я вже сказав, образ оцього розслабленого – це є образ нас, коли ми в стані гріха. І Христос, звертаючись до нього, до кожного з нас каже встати, відмовитися від оцієї постави, відмовитися від того стилю життя, який є противний волі Божій, зірвати з гріхом. У воскресінні Господь знову і знову витягує нас з того стану гріха. Візьми своє ложе, це знову ж таки не просто сидіти, казати, тішитися, що я здоровий. Взяти ложе – це взяти себе в руки, взяти в руки своє життя, взяти відповідальність, більше не гріши. Та? Не гріши більше, каже Господь. Візьми своє життя в свої руки, керуй ним, згідно Божого задуму, згідно Божої волі. Працюй відповідально. І, звичайно, бери і ходи. Рухайся. Оцей рух завжди, він завжди спрямований на певну зустріч. Цей рух ходити, іти кудись, не просто-просто ходити. Це завжди в іншому Євангелії, до іншого розслабленого Христос каже, іди додому, візьми твоє ложе і йди додому. Це завжди мета, це завжди ціль. Відповідальний рух до певної цілі. Цією метою завжди, як і той розслаблений, та чоловік пішов і оповів юдеям, що Ісус йому зробив. Цей момент ходити, цей рух направлений до нашого ближнього. Це оповісти кожному, який я щасливий, як мені добре з Ісусом. Оповісти кожному, що Ісус мені зробив. Оця динаміка. Оцей рух одне до одного. Сьогодні, роздумуючи над тим євангельським читанням, ми ставимо собі питання. От яка моя динаміка, моїх відносин з Богом? Чи справді я на тому етапі, коли я розслаблений, коли справді самотній, коли не відчуваю Бога, може мені Його не треба, може моє життя є моїм життям, я собі живу як хочу і таким чином відходжу, відчужуюся від Бога. Чи може я вже, в принципі, такий свідомий християнин, та знаю, як то бути, як жити, але все ж таки ще місцями, часами ставлюся безвідповідально до своїх обов'язків, до свого життя. Можливо, є так. Або навіть якщо я вже досяг певного рівня, і можу ствердити про себе, що я, ну, добре, на доброму етапі свого духовного розвитку, але мене мій ближній не цікавить. Моя хата з краю, так? Мені не цікаво. Немає того руху, немає цього ходи. Ось, тому питання завжди до нас, до кожного з нас особисто, а де я є? На якому я етапі? Чи справді мої відносини з Богом, з Христом, вони є отакі живі, вони динамічні? Справді, що я весь час відмовляюся від цієї розслабленості, від цього гріха, від своїх недоліків, від зла, і хочу бути з Христом, хочу ходити, хочу носити оце своє ложе,
Цього всім нам сьогодні бажаю. Хай Господь, який зцілює, який приходить, який закликає, який найперше стверджує, що Він є біля нас, Він є дуже близько з нами, Він хоче нас зцілювати, Він нас закликає до руху, до відповідальності, до нового життя. Зрештою, те, що ми святкуємо зараз, до Воскресіння. Хай Господь нас провадить на цій дорозі. Христос воскрес!